штучна, проте дуже подібна до живої. Таку ялинку цьогоріч встановлять в обласному центрі. Матиме новорічне дерево майже 20 метрів завишки та буде огорожена. Ми також змінимо місце розташування ялинки. Вона вже буде в нас знаходитись по вулиці Проскурівській, а не раніше, як вона стояла під кінотеатром Шевченка. Нова ялинка українського виробництва. Закупили її у тернопільського підприємства. Саму ж ідею 3D-ялинки підгледіли в Івано-Франківську. Окрім нової новорічної красуні, дивуватимуть цього року хмельничан та гостей міста світлодіодними фігурами для фотозони. У нас буде декілька, але ми ще не визначили, де ми їх розташуємо, саме по вулиці Проскурівській, але їх буде декілька. Фотозона буде себе включати це розміщення світлодіодних фігур, олені з санями, сніговики та ангели. Стосовно прикрас, в нас будуть розміщені метеоритні дощі біля кінотеатру Шевченка, будуть розміщені великі такі кулі в діаметрі 50 см над головами людей. Можна буде сказати, таке буде небо, різдвяне небо. Нагадаю, тогоріч головна ялинка Хмельниччини була завишки 14 метрів. Дарина Денисенко, Юрій Чорний для інформаційного випуску.